Насильство фізичне і сексуальне, а також економічне, психічне та над свободою слова. Саме до цих проблемних питань намагались пригорнути увагу одеситів, організатори акції «Почуй мене» або «16 днів проти насильства». На їх думку, боротись з цим суспільним захворюванням потрібно усіма законними способами. Є мобільні бригади, які реагують на такі випадки. Треба звертатися до, по-перше, якщо це фізично, да, перш за все, це, звісно, поліція. 102. Другі дії, які можна робити, це звертатися на гарячі національні лінії. Вони є анонімними, можна також звертатися, консультуватися і отримувати допомогу. Можна звертатися до нашої організації, громадської організації «10 квітня». Також, на думку організаторів акції, за будь-якого випадку насильства можна звертатися у державні центри безоплатної правової допомоги. А ось що робити у разі, коли насильство над людиною чинить держава, питання складне. Якщо взагалі немає жодної можливості, і це настільки явні прояви з боку держави, і всі вже виповнені з вашого боку дії, звернення до Європейського суду, до справ людини, да, і якщо жодним чином ви не можете убезпечити себе, то в такому випадку є всесвітні міжнародні конвенції, це надання статусу біженця.